главный рятівник я вже видачу. Бачите, ви хочете, а вона все знає. А треба там в повний зріст іти, чи треба там трохи перхиляти? А чого треба вовсти? Тому що дим вверх іде. Подними. Тому, якщо на вас біжить зла собака, що ми робимо? Завмираємо, молодець! Ну і тут, давайте. Так. Взяли ручки.